Вітаю усіх, хто нас дивиться. Для вас в ефірі новини. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде світла в окремих населених пунктах Тернопільщини. До 16-ї години електропостачання не буде у селах Шершенівка Борщівського району, Сапанів, Лідихів Кременецького району, у селах Ласківці, Хмелівка, Микулинці та Рибовлянського району. А до 17-ї години електропостачання не буде у селі Веснівка Козівського району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. За добу у Тернополі народилося 15 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилось 8 діток, 5 хлопчиків і 3 дівчинки, повідомила чергова акушер Надія Жируха. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, на світ з'явилось 7 дітей – 3 дівчинки і 4 хлопчики, повідомила медсестра Людмила Рикун. За словами медиків, усі новонароджені здорові. Цієї ночі швидка виїжджала у село Постолівка Гусятинського району. Там чоловік доправляв у пологовий будинок породіллю. Посеред дороги в автомобілі закінчився бензин. Медики доставили жінку в медичний заклад, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Додам, за добу в області лікарі швидкої 378 разів виїжджали на виклики. У Тернополі було 178 викликів. Загалом госпіталізували 114 людей. О 23 годині 50 хвилин у Підгаєцьку лікарню доставили жінку 1965 року народження та її 19-річного сина з діагнозом отруєння чадним газом. На цю годину медики відпустили їх уже додому лікуватися. Про це повідомив черговий обласного управління цивільного захисту Анатолій Крук. Витік з газу стався через несправність газової пічки. О 12-й годині відбудеться мітинг-реквієм до Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 30-ї річниці виведення військ з Афганістану. Захід відбудеться у Тернополі в парку Національного відродження біля меморіального комплексу полеглим на війні в Афганістані, повідомив заступник голови Тернопільської обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Василь Когут. П'ятнадцятого лютого 30 років тому сільський хлопець з Тернопільщини Іван Гуня повертався додому з війни в Афганістані. 15 лютого 2019 року капелан Української греко-католицької церкви їде на схід України. Про війну у житті тернополянина у день виведення військ з Афганістану розповідає Богдан Буденчук. Детальніше у сюжеті. Ця армійська світлина капелана священика Івана Гуні. Йому виповнилося 18, коли в 1987 році потрапив до 459-ї окремої роти спеціального призначення в Афганістані. Ну, дехто знав, дехто не знав. По-різному. Я особисто догадувався, але не знав, що я їду в Афганістан. Враження таке, кругом вертушки літають, військових багато, ну, якби армія кругом, блокпости. Все в такому чіткому бойовому настрої. Капелан Іван Гуня розповідає про свою роту. Вона складалась з 150 чоловік і базувалась в місті Кабул. Це плац, модуля, в яких ми проживали. Це одна з груп. Це БМП, на яких ми їздили на бойові. Наша рота була розміщена біля палацу Аміна. Там штаб армії знаходився. Цей палац Аміна штурмувала групи «Каскад», яка, на базі якої була створена наша рота якраз. Чоловік згадує день 15 лютого 1989 року. Тоді їхню роту виводили з Афганістану. Це була велика радість того, що вже нема війни, і ніхто вже не загине, і не треба там помирати буде. В нас рота маленька, частину перекинули літаками, літаком, верніше, в Ташкент, а частина виїжджала з технікою на броні, машинами. І нас приєднували завжди до якоїсь іншої колони, бо нас було мало, і ми ще
виконували таку роль охорони колони. Іванова дружина Мирослава каже, пам'ятає, як у квітні 1989 року він повернувся з Афганістану. Звідки отець родом з того села, там не дуже ж так багато хлопців було на війні в Афганістані. Він був якийсь не такий, як всі, зовсім був інший. Я 20-річний юнак, а в очах така була якась глибина, якесь таке враження було, що людині багато більше років. Ми разом вже 29 років, у нас сім'я велика, у нас 8 дітей. Іван Гуня з 2014 року їздить на Схід, допомагає визволяти бійців з полону. Наші зв'язки – це стоваришення, яке відбулося в Афганістані, допомагає зараз нам порозумітися у всіх цих процесах, які відбуваються на Сході України, в війні, яка відбувається. І практично з 2014 року, від початку, ці наші зв'язки, контакти з афганцями на непідконтрольній нам території, з афганцями з Росії, допомагає нам і в проведенні ексгумації, забирання тіл загиблих, в звільненні полонених. Через ці контакти саме афганців між собою, цю пам'ять, колишні відносини, переживання, вони мають місце і зараз, і багато життів вдалося зберегти. Богдан Буденшук, Анатолій Ісаченко, новини. Сьогодні о 18-й годині на театральному майдані Тернополя відбудеться акція «Надія є» до Міжнародного дня онкохворої дитини, повідомила координатор заходу Ірина Малік. За її словами, учасники дійства запалюватимуть свічки, якими викладуть слова «Надія є». Також відбудеться збір коштів на венозний сканер для онкохворих дітей. Ми збираємось ввечері о 18-й годині на театральному майдані для того, щоб викласти за допомогою лампадок фразу «Надія є», яка символізує те, що рак дитячий, особливо в теперішніх умовах, не є вироком, і він дуже добре лікується. Маємо надію, що ми зможемо зібрати певні кошти. Зокрема, ми зараз збираємо кошти на венозний сканер. Це апарат, який просвічує венки на дитячих ручках, щоб можна було безболісно проводити процедури хіміотерапії або інші діткам вколюють препарати. І це значно полегшить процедури як для медсестер, так і для самих діток. Ми зараз збираємо кошти для придбання цього апарату. Він буде знаходитись в Тернопільській міській дитячій лікарні в відділенні дитячої онкогематології. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня без опадів. Вітер північно-західний від 2 до 4 метрів за секунду. Температура повітря вранці 1 градус нижче нуля, в день від 1 до 2 градусів тепла. Повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Це всі новини. Файного ранку!